Понад сотня бойових зіткнень. Ворог атакує одразу на кількох напрямках. На фронті ситуація залишається напруженою. Докладно про неї нам готовий розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій? Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони протягом минулої доби відбили 29 атак ворога в районі Новобахмутівки, Авдіївки та ще 16 атак в районах південніше Тоненького, Первомайського, а також Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 26 атак. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 2 атаки російських окупантів в районі Роботиного Запорізької області. На Куп'янському напрямку українські воїни минулої доби відбили 8 атак ворога в районі Синьківки Харківської області, де противник намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 20 атак російських загарбників в районах Білогорівки Луганської області, Ямполівки, Тернів, Торсько, Григорівки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак противника в районах Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут 3 безуспішні спроби штурмових дій позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулось 126 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 35 авіаційних ударів, здійснив 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Лілія. Пане Андрію, яку оновлену інформацію маєте про втрати окупантів? За добу, що минула, підрозділи Сил оборони України уразили район зосередження особового складу, 2 пункти управління, 3 склади боєприпасів російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1020 російських окупантів, 17 танків, 35 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 41 автомобіль та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава, дякую вам. І нагадую, що з нами на прямому зв'язку був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.